Сьогодні до студії ми запросили відомого українського музиканта, лідера гурту «Тік» Віктора Бронюка. Говоритимемо про українську музику, яка під час повномасштабної війни набула особливого значення, стала символом сили та незламності. Вас вихопити на ефір – це практично нереально. Паралельно умудрилися альбом записати навіть. Силою, що об'єднує українців у боротьбі з агресором і сприяє підтримці бойового духу. Сьогодні музиканти виступають на благодійних концертах, збирають кошти для потреб військових чи постраждалих мирних жителів. І співають на передовій, додаючи підтримки і моральної сили нашим бійцям. Про творчість, волонтерство, патріотизм та перемогу. Говоримо просто зараз. Вікторе, поки ми з вами говорили, так, за кадром, скажімо, ви сказали таку фразу важливу, що використали цей рік з користю. Яким він був для вас? Зрозуміло, що для сильних людей, ініціативних людей, активних, такі стресові ситуації, кризові ситуації, вони завжди йдуть на користь. Ну, те, що нас не вбиває, робить нас сильніше. От яким він був для вас ось цей рік, навіть більше повномасштабної війни? Дуже швидким. От реально час прилетів так швидко, що я от не встиг навіть заглянутися, як знову весна. От, це, до речі, усіх так. Знову цвітуть сади. Да, от. Цікава, до речі, така річ. Минулого року в мене на вулиці, у мене біля будинку там багато рослин, багато цікавих таких клумб, насаджень. От минулого року взагалі не цвіли тюльпани. Я не знаю, чому. Чи природа відчувала, чи цього року засвіли повноцінно. Значить, а їх надзвичайно багато цього року. Чомусь, ну, дивишся кругом от реально, тюльпани. Минулого року не було. Взагалі, от мене, я навіть порівняв фотографії, якщо в мене цього року на клумбі там більше ста, там, не знаю, скільки там квіток. Минулого року було, ну, до двох десятків максимум. Це, якщо так говорити про те, що такі природні зміни. А загалом, незважаючи на те, що роботи було багато там і по основному напрямку, і по гуманітарних, от ми все одно спромоглися навіть в умовах частково онлайну з колективом записати альбом. От ми змогли, які, до речі, десь зараз в студії закінчується зведення. От в Києві, як тільки буде можливість, будемо пробувати його презентувати. Разом з тим, за період від 15-го року, коли вийшов наш четвертий альбом «Любити Україну», ми збиралися ряд пісень. Ми ж так їх випускали. І зрозуміли, що треба видавати ще один альбом. Угу. Тому на виході зараз буде два альбоми. Це що стосується творчої роботи, от періодично так само займаємося гуманітарними напрямками, от по благодійній діяльності, от, разом з партнерами, з друзями в рамках благодійного фонду «Подільська громада». От реалізуємо багато програм. Одна з них – це стипендіальна наша програма, яку ми, знову ж таки, цього року, незважаючи на війну, не звернули. Це підтримка творчо-дарованих дітей, молоді, от Вінниці, Вінницької області. От дуже багато цього року було заявок цікавих, різноманітних, по можливості підтримали. Ну, я скажу, не можна, напевно, що те, що стосується дітей, говорити там кращих, там чи щось інше. Ну, можливо, хтось чомусь десь трошки недопрацював. От, але обов'язково допрацює згодом. Головне почути вчасно, що допрацювати треба. Це одна річ. Зараз хочемо зробити такий невеличкий концерт і відзначити стипендіатів. От вони отримали вже те, на що їм потрібна була наша стипендія. Комусь на музичний інструмент, комусь на запис фонограми, комусь на там якихось аксесуарів, мікрофон або там якась колонка для того, щоб займатися творчою реалізацією далі. І це дуже важливо зараз підтримувати молодь, підтримувати дітей, тому що вони і так у нас позбавлені багато чого в період повномасштабної війни. Другого дитинства не буде. Правильно? І воно таке, яке воно вже є. І наш обов'язок як дорослих все-таки зробити щось сьогодні те, щоб це дитинство було дійсно дитинством. Тому що вони, я ніколи не міг подумати, що там мої діти були дітьми війни. Да? Коли ми колись пригадую там от бабці наші, дідусі, от вони там, от ми діти війни, там все інше. Воно як так звучало, ну це щось таке, архаїзм якийсь був. Да? А сьогодні от наш час. От, на жаль, наші діти знову стали дітьми війни. Тому ми, незважаючи там на те, що
в першу чергу треба підтримувати там збройні сили, підтримувати вимушено переміщених осіб. От не маємо забувати про те, що тут також є талановиті дітки, які сьогодні мають багато шляхів для реалізації в творчому напрямку. І ми довго вагалися підтримувати чи не підтримувати, дякуючи нашим партнерам, які також взяли участь в цьогорічній спеціальній програмі. Це ЄСАР Єднання і фонд Стюарта Мота. Тобто ми реалізували от її. От, це якщо говорити по цьому. Ну і само собою, все, що сьогодні от, скажімо, дає можливість себе проявити в чому. От за цей рік багато чому працювали. Ну, вже не секрет, що я декілька років тому став співвласником IT компанії. Ми розробляємо, ми є авторами, розробниками мобільного додатку DAH. Це така платформа для цифровізації процесів на ринку житлово-комунального господарства. От і якраз за цей рік, який був в якійсь мірі, можна сказати, там, ну, кризовим, не назвав би кризовим, важким, да, таким нелегким. От ми все-таки вирішили, що це час для такої внутрішньої мобілізації. І, от, і разом з розробниками, з співвласниками, ми якраз зараз відцифрували загальні збори для ОСББ. Тобто на сьогоднішній день на нашій платформі можна провести, повністю використовуючи Дію, от, застосунок провести збори онлайн, бо це вимагає законодавство, і, на жаль, люди пороз'їжджалися, не завжди є можливість це зробити. Да? І цього вимагає життя так. І сьогоднішні умови, тому що не завжди всі можуть зібратися, і, як правило, на зборах ОСББ там до десятка людей, які не можуть це вирішити загальну ситуацію. І тому рішення потрібно приймати, їх багато, особливо в деокупованих містах. От ми, наприклад, минулого літка, це ми був, я був в Ірпіні, якраз ми там говорили з керівництвом міста, це якби мої давні знайомі, друзі вже, не побоюсь цього слова, асоціація ОСББ, і в них от якраз дуже гостро стояло це питання, от, тому що багато будинків були частково зруйновані, деякі зовсім зруйновані, люди повиїжджали, і для того, щоб приймати якісь рішення з цими будинками, а це ж спільна власність. Треба провести збори, щоб прийняти протокол, і цього вимагає закон. А інструменту не було. Так що на сьогоднішній день я вже радий сказати, що ми цього досягнули. От навіть зараз там в Верховній Раді якраз приймається закон про ЄПЦ, про єдиний цифровий підпис 729 в другому читанні. Десь там в залі блукає, ніяк його не можуть прийняти. Але ми вже маємо інструмент і спільно із тою самою Дією, про яку я казав, і з Мінрегіонбудом, і багатьма організаціями, державними і недержавними, ми сьогодні от, продемонстрували, що, напевно, що ту річ, про яку колись сказав Кеннеді, да, що прокидайся з думкою не те, що держава сьогодні зробила для тебе, а що ти зробив для держави. От хай це буде такий наш невеличкий вклад, от, але я вважаю, що дуже потрібний і вчасний. От, до речі, оця функція, ми її принципово вирішили для населення безкоштовно надавати, для того, щоб дійсно в такий важкий момент люди могли підтримати людей, мати інструмент, мали можливість для того, щоб вирішити якісь свої нагальні питання. Віктор, от так багато роботи, така активна громадянська позиція і волонтерська, благодійницька діяльність. Але ж ви ж музикант, в душі музикант, по життю музикант. І от як знайти баланс між цим, всім цим? І чого в вашому житті наразі більше творчості чи громадської діяльності, волонтерської діяльності? Справді, хотілося б більше, напевно, що робити те, чим займалися більше от, всі ці роки. От, колектив, який називається TIC, цьогоріч буде 18 років. От, ніби з однієї сторони не так багато, а з другої сторони це дуже великий шлях. От, за плечима дуже багато концертів, дуже багато виступів, великих, маленьких, багато гастрольних турів, поїздок. І відверто цього бракує, да? Тобто цього хочеться. Тому що всі ці роки ми жили в такому емоційному якби, балансі, що щось віддавали, щось отримували. І воно для людей, які працюють якраз в такому жанрі творчій діяльності, цей обмін емоціями дуже важливий. А коли його бракує, тоді починаєш трошки якось так
ну, все одно є такий якийсь стан, що от чогось не вистачає. От, і коли випадає можливість все-таки зібратися разом, десь відпрацювати якийсь концерт, ну, це ті емоції, які не можна передати. Да? За цей час, дійсно, якщо бути відвертим, навіть приходили якісь такі думки, що, можливо, зараз не час взагалі цим займатися, що, можливо, якби це все можна відкласти десь трошки далі, якісь для іншого якогось часу, для інших якихось можливостей. Але ти виходиш на сцену, там, ти виходиш на аудиторію, там неважливо, яка вона, да, там, чи це пару десятків осіб, чи це якась взагалі така напівкамерна атмосфера, квартирник, де сидять хлопці в якомусь бункері захисники, і ти тут разом з ними спілкуєшся, співаєш. Ти даруєш емоції, ти розумієш, що це, напевно, що дуже важливо сьогодні насправді. Якщо ти маєш можливість подарувати чесну емоцію, да, то, можливо, навіть посмішку, там, чи можливо просто відірвати від сірої буденності і заставити людину задуматись про якісь такі речі, те, напевно, що вічне, добре, світле. Життєві цінності. Про якісь життєві цінності. Я вважаю, що це дуже важливо на сьогодні. Не менш важливо, ніж те, що там, наприклад, робити якусь громадську роботу там в волонтерському напрямку, чи там що стосується, наприклад, там роботи в Збройних силах сьогодні, там чи роботи в якихось інших напрямках. А у вас ж минулого року був тур Україною восени? Ні, минулого не було. Він не відбувся. Він не мав бути. Скажу, чому не відбувся. По-перше, тоді якраз ми потрапили в період, коли почалися ці от обстріли, як вони називаються, безпілотники, перші шахіди, да, оці. Угу. От, і декілька міст тоді взагалі були глобальні такі блекаути, були угу. Там проблеми з каналізацією, все інше, такі там, як Хмельницький, там інше. І переносів дуже багато було, було нерозуміння організаторів, там відбудеться чи не відбудеться концерт. Взагалі, ну якась така тоді був час непевний. І ми на той момент вирішили, якби поставити паузу, от попереносили ці концерти. Можливо, там, якщо дасть Бог все нормально, можливо, і цього року восени спробуємо поїхати. Тому що, по-перше, по-друге. Аби встигли знову до блекаутів, важко, тому що буде осінь, буде зима, знову буде підтасувати. У нас сьогодні частина колективу все ж таки мобілізована, і ми там розраховували в тому сенсі, що там хлопці планували якісь відпустки, все інше, але не відбулося таке. Ну, одним словом, не вийшло. Да? Тобто є ряд якихось там суб'єктивних факторів, і напевне, що коли воно не зліплювалось докупи, ми все ж таки прийняли таке не дуже популярне рішення, тому що за історію існування гурту «Тік» у нас, можна сказати, що ніколи не було відмін з технічних. Ми завжди слідкували за тим, що незважаючи там, на обставини, там, на стан, на події, от ми намагались приїхати вчасно, ми намагались заявлену дати відпрацювати концерти. Ну, цьогоріч чи минулоріч, виходить, воно трошки не вклалося. От, і я кажу, то є якісь певні об'єктивні причини. От, будемо виправлятися, будемо. Я вважаю, що на сьогоднішній день, напевно, що всі розуміють. Да? Тобто, що, напевно, що там звісно, якісь зайві пояснення там, до чогось, то вони не потрібно там комусь щось там широко пояснювати, чи щось інше. Ну, не відбулося, значить, то, напевно, що є причина. Ми так само хотіли приїхати, ми так само хотіли от, поспівати разом з нашими прихильниками, з якими ми безмежно скучили. Але час вимагає трошки інших завдань і рішень. А сьогодні ваша аудиторія здебільшого військові, так? Ви ж їздите на фронт, виступаєте перед нашими бійцями. Ну, напевне, що в якійсь мірі так. От, я б не назвав би це, що це концерти такі, тому що, ну, по-перше, що не завжди є можливість туди, куди хотілося б поїхати, поїхати, тому що є розуміння того, що будь-яке масове скупчення сьогодні, воно не дуже є якби доречним, тому що хтось може цим скористатися, на жаль, придурків вистачає, і навіщо наражати один одного на небезпеку. А де є можливість в тилових таких частинах, гарнізонах, безумовно, що
приїжджаємо, безумовно, що працюємо, безумовно, що зустрічаємося і підтримуємо один одного. Це більш такі душевні спілкування. Так, як сприймають наші бійці? От що, що вам кажуть? Це... Вони теж скучили за цим. Вони не тільки ви скучили за концертами. Що скучили. Зрозуміло, що, як вони кажуть, що можливо там за інших обставин, да, то вони, можливо, не потрапили б на концерт. А тут концерт прийшов до них. От, в те місце, де, здавалося б, він не міг би відбутися. Це якийсь бункер, це якесь там місце, де, скажімо так, на бойовому чергуванні, от невеличкому такому складі, ми зібралися там. Це такі, ну, реально це квартирники, да, там якісь такі, була така форма колись проведення заходів напівпідпільного Радянському Союзі, коли не було якоїсь спеціальної акустичної апаратури, просто собі збиралися так от близько один до одного, співали, підтримували, спілкувалися. От спілкування, напевно, що це та річ сьогодні, яка дуже важлива, тому що дійсно за цих вже майже півтора року, ну, рік, декілька місяців, коли точиться таке відверте протистояння, відбувається широкомасштабне вторгнення. Зрозуміло, що є емоційне виснаження, що є вигорання емоційне, все інше, і мусимо підтримувати один одного. Українці взагалі музична нація. І сьогодні те, що українська пісня звучить і в бункерах, і на передовій, і у тилу. І це також є досягненням наших артистів. І от якщо брати, за приклад, вашу творчість, в ній завжди було багато любові до України і, власне, от України у вашій творчості. Зараз багато артистів переформатовують свою творчість більше під українське. А ви щось змінювали чи от посилювали це українство у своїй музиці? Чи як змінилася, словом, ваша музика от під впливом повномасштабної війни? Ну, я не сказав би, що вона змінилася. Нам... От знаєте, моє суб'єктивне, воно більш ліричніше стало, якось за душу бере, що, що ну, називається. Можливо. Ну, це знову ж таки, це те, що переживається. Навіть якщо ми говоримо там про крайні роботи, які вже були оприлюднені, це та сама пісня «Журавлі», наприклад, да? От, своєрідна присвята всім тим, хто, на жаль, не повернувся, не зустрів цієї весни вже і не зустрів її ніколи. От, хочеться, щоб, напевне, що зробили висновки. Да, от ми все одно, ми як працівники там якоїсь такої ідеологічного напрямку, от, маємо якби не дати забути, яка ціна цього всього. Ми сьогодні говоримо там за перемоги, ми говоримо за контрнаступ, все інше. За всім цим от, стоять людські життя і долі. І не тільки от, тих, хто загинув. Зламані долі, от, розбиті села, міста, все інше. І дуже хочеться, щоб цього зробили висновки. От ви сьогодні сказали, що там багато артистів, вони переформатувалися. Коли ми там, в 13-му році, да, там, от, співали пісню «Любити Україну», коли в Дніпрі, наприклад, на площі, да, коли підходили організатори, сказали, у вас є така, така пісня про Україну, а можна ви її будете піти? Я кажу, а чому? Ну, ви ж розумієте, я кажу, я не розумію. Ні, ну, ну, как би, там же ж є кое-что, я говорю, що там, там нічого немає того. Тобто ми співаємо про пісню «Любити Україну», да? Нічого такого не здавалося б. Але проблема ж не в нас, проблема в тому, що скільки ми пробували достукатися, в тому числі через творчість. От, і воно, зараз дивишся, навіть ті самі колеги, з якими ми колись говорили, коли розказували, що музика без границь, да, що і без політики, без політики, угу, що можна і то все інше. Мова не важлива. От вони сьогодні там раптом поскидали кокошники, вдягнули вишиванки і вже все. От розказують, як, які вони патріотично налаштовані. Це круто, з одної сторони. Це добре, що дійшло. Угу. Найкраще пізно дійде, да? Але вони мають розуміти, що у них також є відповідальність за те, що якби вони це робили раніше, можливо, сьогодні цього не було б. Тому що, ну, я вже не раз казав і кажу, що війна – це не причина, війна – це наслідок. От, тому що причини були раніше, і якщо ми не віднайдемо оцей от причинно-наслідковий зв'язок, якщо ми не засвоїмо ці уроки, от, прийде декілька років, можливо, десятки, і ми знову повернемось на ті самі от рубежі, і знову, на жаль, наші діти вже будуть бігати з автоматами. Не хочеться цього робити. Чесно, не хочеться.
І сьогодні музика сприяє от приверненню уваги до політики, до подій в країні, до соціальних проблем. На вашу думку, чи може, чи має місце сьогодні от інша, ну, так слово, мирна музика? Чи все одно весь вся увага має бути прикута до того, що в країні війна, і до того, що гинуть люди, люди втрачають житло, сім'ї і... Ні, має бути безумовно, є ж якісь вищі цінності, ті речі, які завжди були. Да? Тобто це от, споконвічна там, тема кохання, от, любові до свого ближнього, до батьків, до дітей, от, до коханих людей, до батьківщини в тому числі. Да? На жаль, тому що неважливо, там, як зміниться ситуація, от, але є цінності вічні, і їх нічого не змінює. Там, можливо, там якась для когось не дійшло в той момент, але приходить час, коли ми там говорили, да, там, про те, що от, дуже важливо там, спілкуватися українською мовою. У мене, наприклад, минулого року друзі мої з університету, з якими ми ще там, разом грали в КВН, товаришів до сьогоднішнього дня, от, коли я їм ще говорив 20 років тому назад, що як важливо спілкуватися українською мовою. Вони з мене сміялися, це виглядало по типу такого, що там приїхав, по типу, ми, ну якби це не було там, да, якесь таке, я завжди спілкувався українською мовою. Я прекрасно знав і знаю російську мову, я на відміну писав диктанти, але я думаю українською мовою, думав, і коли я говорю про те, що дуже важливо, тобто якщо ми хочемо мати державу, ми маємо мати всі ознаки держави. Тобто, це має бути мова. Це має бути українська церква, це ж тоді ми були. І один мій приятель, от минулого року, він виїхав з сім'єю за кордон, він каже, а ти знаєш, я от сидів і пригадував, от як я тоді цього всього не розумів. Як нас заточили совком, як нас забили цю штуку, там, бо типу, що це все неважливо, що ти можеш говорити, як ти хочеш, ти можеш там, от що ти в тої мови, якою тобі зручно, от там все інше. Коли я їм пояснював, що це ж дуже просто, бо у нас така була дискусія, ми завжди такі, знаєте, проактивні були там люди з позиції. І коли там розказали, ну, ну можна ж, в принципі, там дві мови там було. У Швейцарії, наприклад, три мови державних. Я кажу, то можна вивчити українську, все дуже просто. І коли сьогодні там вони до мене телефонують чи пишуть, звертаються українською мовою, мені приємно, відверто, що хай, можливо, пізно, але воно дійшло. Да? Але знову ж таки, ніхто не має забувати, що це, якби це дійшло раніше, то, можливо, цього всього не було б. Вони ж москалі це робили свідомо, вони це підкріплювали, вони ставили свої маркери. Коли я пригадую в одну з поїздок в 2014 році на схід, спілкувався зі своїм колегою, з яким ми навчалися, він служив у Службі безпеки. Якраз вони одні з перших були полонених. Він каже, дуже цікаво було говорити з ними. От мені, каже, як людині там освічені, от, що їх заставляє, яка в них мотивація? Каже, я їх питався, чому ви лізете? Ну, ну чого, що вам тут треба? Каже, вони говорили такі речі, і ми самі цьому також трошки винуваті. Каже, а це ж руська земля. Тут були російські маркери, тут були пам'ятники Катерині, Потьомкіну, всім Пушкіну. І вони це сприймали як дійсно як свою землю, по якій розставлені їхні російські маркери. Да? Тобто вони йшли їх до себе додому. А ми в цьому нічого не суперечили. І ми говорили навпаки, щоб там про якісь визнавали ці псевдобратерські там якісь толерантно з повагою, як да? завжди українці. Ось все інше. От, але це не про них. Тобто, це я минулого року, коли якраз був в Києві, ми відвозили автівки, коли приїхали перші групи з звільненої Бучі, коли ті фотографії, які потім стали надбанням суспільства, от ми бачили одним із перших їх, тому що повернулися оперативні групи, які це документували на Національній поліції. І я довго не міг зрозуміти, як може низько опуститися людина, і що має заставити взагалі людину робити такі речі нелюдські, навіть не тваринні. От я довго про це думав. Я думав, ну що ж таке? Ну, виявляється, що моя особиста думка, що це якби наслідок великої деградації, в тому числі алкогольної. Да? Тому що от в них декілька поколінь, от, ну, не буду там підбирати слід, то вони просто одне одного на п'яно робили, от вони просто деградували як істоти. От в них немає навіть таких якихось цінностей загальнолюдських, які для нас, здавалось би, ну, зрозумілі. От, і коли там, наприклад,
навіть там сьогодні всі вже там чули, бачили от, їхнє спілкування, там, да, їхнє відношення. От, до матерів, до дружин. До матерів, взагалі так. До рідних людей, там, один до одного. Це взагалі щось дике, це взагалі угу. Те, що нам в голові не вкладається, і про яке братерство взагалі, про що ми можемо говорити. Просто знову ж тут, який висновок напрошується. Ніхто не читав історії, не робив висновків. От, тому що це нам забивало це в голову, да, там, про те, що ми брати. Угу. Що, але ми абсолютно от. Різні. Я пам'ятаю, що коли були ще студентами, ми приїжджали на фестивалі, от, і там ну, завжди ж були якісь застілля. От вони від них от, перше звучали, от, ми ніколи не казали, що ви нам брати. Це завжди звучало від них. Ні, ну ми ще браття, це ж, ми ж там. І причому, от, коли заходило питання про цю братерську любов, от вони завжди чомусь розуміли, що вони старший брат. Коли я, як історик за фахом, починав їм наводити фактаж. Розказати, що можливо вони більший брат, але в жодному, час заснування Київської в жодному Росії, випадку так, не старший. Але, тобто, але вони чомусь у них оце поняття, от, да, що ти більший і ти старший, от, ну, оце і вся сутність в цьому вкладається. Тому що якщо навіть подивитися на сприйняття історичних процесів, там історіографічних процесів, в них все сьогодні починається їхнє життя з того, що діди воювали. Які діди, за що воювали? От що відбувалося раніше, то нікому не цікаво. От вся їхня історія починається з того, що от вони щось там перемогли, десь там перемогли. І знову ж, коли ти починаєш наводити їм факти, хто переміг, де переміг, дуже цікавий факт, що а хто ж все таки почав. Цю війну, да? От сьогодні напередодні якраз так званих оцих свят травневих. От, хоча, якби там, я не знаю, там, як можна святкувати свято, яке не є святом. Я все-таки схильний до того, що це дійсно день пам'яті День примирення, тому що дуже багато було жертв у Другій світовій війні. І коли сьогодні людям пояснюєш, що які там ще до сих пір розказали, що ні, ну все-таки ж люди воювали, діди воювали, коли їм пояснюєш. На історичних прикладах, а хто почав цю війну? Ні, ну як хто почав? Німці почали, чекайте секундочку. Це німці почали вже в 41-му році. Те, що вам сказали про Велику Вітчизняну. Це теж це термін, який придумав Радянський Союз, щоб виправдати свою участь в цьому. Свої дії, от. А кажу, що каже загально початок війни? 1 вересня 39-го року. І чого вона розпочалася? З нападу Радянського Союзу і Німеччини на Польщу. І зразу люди стоять в ступор. Це ще раз про те говорить, про що ми вже говорили. Люди в нас неграмотні. Ніхто не хоче вчити історію, ніхто не хоче робити висновки. Але якщо ми цього не будемо робити і сьогодні, ми знову наражаємо наших нащадків на те саме, до чого ми сьогодні дійшли. Віктор, і от повертаючись до музики і суспільних подій. Зараз українська музика в топі українських чартів, от на Spotify, на Apple Music. Але разом з тим є частина українців, які продовжують слухати російську музику. І скільки вже не піднімали це питання і самі артисти, і ЗМІ, і громадськість про те, що слухаючи російське, ми фінансуємо ворожі ракети, які летять на наші голови. От як сьогодні донести до людей, як можна вплинути на їхню свідомість, що сьогодні слухати українське чи російське – це не справа смаку, це справа громадянської позиції захисту держави. Люди не розуміють. Все одно, навіть те, кого це не, скажімо так, не зачепило і не торкнулося особисто, вони до сих пір вважають те, про що ми вже сьогодні говорили, що музика мені політична, що яка різниця, я ж слухаю музику, я ж дивлюсь там російський контент, я ж дивлюся якісь російські фільми там на піратських сайтах, я ж нічого поганого не роблю. Що я в цьому погано роблю? І коли, от навіть в мене була розмова ще до початку широкомасштабного вторгнення, я дітям своїм пояснив, що таке там дивитися, наприклад, цей, слухати цей гамнерепчик російський, що дивитися ці серіали, що це йде під свідоме вкладання якоїсь інформації, от, йде свого роду зомбування. От, і ми з малими домовились, причому це не було якась категоричність. Я просто їм пояснив, чому цього робити не можна. От в нас же ж більшість громадян всі ж дуже грамотні. Да? Тобто всі ж, якщо так відверто, то кожен, якщо тільки починається пандемія,
кожен стає вірусологом. Якщо починається війна, кожен стає військовим експертом. Дивані експерти. Да. Якщо чемпіонат по футболу, всі зразу стають експертами по футболу. За що не візьмись? Тому я все ж таки пригадую колись з мовою класиків. Да? Пам'ятаєте, от, Ільфа і Петрова, там був такий епізод, коли громадянин Корійко спілкувався з Остапом Бендером, коли він в Золотому Теляті, по-моєму, коли він віддавав йому гроші і казав, що ви страшна людина, тому що ви озброїлися напівзнанням і вважаєте, що ви вправі там претендувати на щось. Тобто, не пам'ятаю дослівно, але тут ключова фраза – це напівзнання. Угу. Так, оце, чому ми сьогодні так потерпаємо? Тому що у нас в більшості сьогодні населення, от вони якраз оперують оцими напівзнаннями. Вони десь щось видьоргують з контексту, в тому числі, якщо ми говоримо і про контент. Та й російський, музичний. Ну, хочемо то чи не хочемо, соціальні мережі сьогодні вони направлені на те, що там взагалі, от, наприклад, я не слухаю там російську музику, там, я не підписаний на якісь там пабліки, все інше, але все одно в мене в стрічці постійно в Фейсбуці вилазить, що якась там щось пов'язано там з Радянським Союзом, якісь сторінки. Там ти заходиш, там ну щось там якась цікавинка, да, там з минулого. Ну, ніби подивився. А потім раз тебе починає лізти, там що якісь російські символи, ще якась реч. Ти його починаєш банити, а воно все одно вже лізе. Ти цього нікуди не подінешся. І треба розуміти, що це вони дуже агресивно працюють. Вони дуже багато вкладають якби, і гроші, і засоби для того, щоб просувати цей контент, щоб далі нав'язувати нам ту інформацію, яка для них вигідна, яка потрібна, щоб сіяти тут оцей сумнів, щоб розбрат, все інше. Ну, це форма, гібридна форма війни. Тому що от сьогодні там війна точиться не тільки на полі бою, вона точиться в інформаційному середовищі. Тому що демотивувати, посіяти якусь сумніви, щось інше, це в якійсь мірі так само форма боротьби. І тут вже, напевне, що питання до відповідальності і до розуміння того, що підтримуючи все це, ти зраджуєш своїх от, бійців, ти зраджуєш свою державу, і, напевно, що якось так в голові це має відкластися, що просто цього позбутися можна тільки от, хірургічним способом. Вирізавши, забувши, і більше цьому не брати участь. І боротися з цим всім, і не боятися по можливості це викорінювати. Тому що воно, якщо хтось думає, що це така якась наївна річ, від якої нічого не залежить, залежить. Тут немає дрібниць. Ми вже стали сьогодні всі свідками, що стосується отакій от агресивній політиці. Ну, нічого не зробиш, маємо сусіда-придурка. І нам вже треба навчитися з ним жити. І кожному особисто вчитися і робити це, чинити опір. Чинити та правда, опір тому що ну, хороше від них не можна чекати. І якщо хтось думає, що завтра закінчиться війна, все буде, як було, так не буде. Тобто це вже є, має відбутися розуміння того, що ну, ми маємо сусіда гопніка. От, і вони все одно будуть, навіть якщо вони програють зараз цій війні, вони все одно будуть жити жагою помсти. Вони ніколи не зміряться з тим, що ми є, що ми тут є якийсь народ, от є якась нація, є якась територія, яка не хоче їх тут бачити, не хоче сприймати їх світобачення, все інше. Тобто ми маємо навчитися їм давати опір, інакше в нас вибору немає. Тобто, ну, на жаль, так. Ми багато років пробували там якось загравати всю толерантність, пробували там якось десь, ну, не хочу погане слово якесь придумати, прогнутися в чомусь, да, там, наприклад. Але воно призвело до дуже жахливих наслідків. І воно призведе до них в майбутньому. Тобто ми маємо сьогодні кожен в голові собі переоцінити всі ці цінності. Ми маємо зробити висновки з цього всього. І ми маємо кожен для себе от, зрозуміти, от, що ти хочеш мати в майбутньому. От, але щоб це все мати, ти маєш зрозуміти, якого тягара ти маєш позбутися сьогодні. От і що має залишити в минулому і ніколи до нього не повертатися. Вікторе, у нас вже фактично завершився ефірний час, але ще останнє буквально запитання для ваших шанувальників і прихильників. Ви говорили про те, що працюєте над новими роботами і анонсували вихід нового альбому. Тож скажіть, коли чекати?
Ну, скажу так, що альбом, який назбирався за ці всі роки, ми ще не придумали йому назву, він вже готується якраз рекордовою компанією, збирається докупи і буде публікуватися. Значить, альбом новий, який був записаний от, буквально там декілька тижнів тому назад, ми завершили роботу на студії. От, це десь порядка 10 композицій буде, абсолютно нових. От, це, можливо, якраз буде про те, про що ви казали, да? Тобто, що це буде, можливо, трошки не той тік, який звикли, під який звикли танцювати. Uh-huh. Там, це все-таки, напевно, що буде та музика, яку, от, як казав один з моїх друзів, який вже слухав там, таку робочу версію альбому, він каже, це альбом, напевно, що, який варто послухати. От, ну, такий час, такі емоції, і якби ми вирішили їх виплеснути все ж таки в люди, от, поділитися цією творчістю. Ну і хай буде багато там останні часи кажуть, що десь ви пропали. Ніхто нікуди не пропав. Насправді багато роботи робимо кожен день. От, я вважаю, що має бути якась пріоритетність, що обов'язково буде час поспівати. От, ми ще заспіваємо не один десяток разів от, в наших звільнених містах. Будемо святкувати нашу перемогу. І головне для цього, напевно, що сьогодні все ж таки більше робити для того, щоб ця перемога була швидшою, щоб менша кількість людей загинула. І щоб ми, зрештою, вже планували подалі мирне життя в нашій прекрасній мирній державі. Відновлення нашої прекрасної України. Як ви сказали, так, такий час і така музика. Знаєте, я вам відверто скажу, що ніколи не плакала під тік, а от остання ваша робота «Журавлі» просто неможливо ні дивитися, ні слухати без сліз, тому що це настільки торкає до глибини те все, що відбувається, цей біль, сьогоднішній біль всіх українців. Ну, на жаль, це є наше життя сьогодні. Да? Тобто, можливо, знову ж таки, вже неодноразово там мені казали там і друзі, там і хтось слухачів, і писав, але що дуже сумна пісня. Ну, а як може бути по-іншому? Але вона зачіпає, вона от, наголошує вона на тому, що сьогодні важливо. Вона, от я ж кажу, угу, що можливо там якісь є сумні рядки, якісь сумні переживання, да, якісь сумна емоція, от, але ми не маємо цю емоцію забути, тому що ми маємо пам'ятати ціну. Ціна досить висока. І це ще не все. От, і я пригадую, що будучи студентом, колись на одному університеті Шевченка, ми були на одному форумі, і ми так вже спілкувалися з одним професором, він казав, що українці ще не сплатили свою ціну за незалежність. Це був десь 2000 рік, 2001 таке. Я кажу, а чому ви так вважаєте? Він каже, кожна нація, кожен народ, він має сплатити ціну за незалежність для того, щоб цінувати, шанувати і берегти це, і любити, зрештою, свою країну, і жити для своєї країни, пишатися своєю країною, і бути достойним громадянином своєї країни. Ми тоді, як студенти, ну, ми не розуміли того всього. А от сьогодні, от навіть там вже починаючи з 2014 року, от коли неодноразово доводилось, на жаль, бути там і на похоронах близьких людей, і бачити смерть, бачити розруху, ти починаєш розуміти, що, напевно, що є якась така історична закономірність. Але хочеться, щоб ця ціна все ж таки була меншою, і щоб кращі доньки і сини України все ж таки повернулися до своїх рідних, щоб могли далі жити, працювати от, і представляти свою державу. Ми їх дуже чекаємо. У свою чергу маємо робити все можливе тут, у тому, щоб вибороти нашу перемогу. Я вам дуже дякую за цікаву відверту розмову. Дякую, що завжди йдете на зустріч і знаходите час, щоб поділитися з нами своїми думками, роботою, своєю творчістю. Тож, Віктор Бронюк, музикант, лідер гурту «Тік» у студії програми «На часі» на телеканалі «Віта». Дякую, що дивились.